Пішов в життя геніальний радянський і російський кінорежисер, оператор, сценарист Петро Тодоровський. Йому було 88. Помер митець в одній із московських лікарень від ускладнення після запалення легенів. Петро Тодоровський народився 26 серпня 1925 року на Кіровоградщині. Режисер, сценарист, актор, оператор, композитор зняв понад 20 фільмів, серед яких міський романс, анкор і ще анкор, військово-польовий роман та багато інших. Операторські здібності проявив на Одеській кіностудії у картинах «Весна на Зарічній вулиці», «Моя донька», «Спрага». Не маючи спеціальної освіти, створював музичні теми і пісні до багатьох своїх фільмів та стрічок колег. Режисер страждав від ішемічної хвороби серця. На початку квітня у Тодоровського стався серцевий напад. Лікарі діагностували серйозні хвороби серця і призначили режисерові відновлювальний курс лікування, який, на жаль, йому не допоміг. Фрагменти фільмів Тодоровського, як і сам режисер, назавжди залишаться у серцях не лише українців.